Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні готуємо смачний десерт із гарбуза, який на смак нагадує манго. Завдяки особливому солодкому маринаду цей рудий красень за смаком дійсно нагадує манго. І холодними зимовими вечорами зарядить вас гарним настроєм. Ось такий у мене гарбузик. Вагою він 3 кілограми. Ділю його навпіл. Беру цю частину гарбуза, де більше м'якоті. Нарізаю на скибочки. І очищаємо від шкірочки. Гарбуз нарізаний і почищений загальною вагою 2 кг. Далі нарізаємо його на невеличкі шматочки. Бажано навіть на дрібні. Ось такий шматочок навіть можна перерізати навпіл. Готовий нарізаний гарбуз висипаємо у глибоку ємкість. Слідуючий крок – нарізаємо апельсин із шкіркою на дрібненькі шматочки. Висипаємо до гарбуза. Із другого апельсина очищаємо шкірку і теж нарізаємо на дрібні шматочки. І сюди нам знадобиться один середній лимон, нарізаний теж на шматочки. До цих інгредієнтів додаємо 1 повну чайну ложку лимонної кислоти, 400 грам цукру. А тепер все добре перемішаємо лопаткою. І залишаємо на 3-5 годин, допоки не з'явиться смачний і дуже ароматний солодкий маринад. І протягом цього часу потрібно через півгодинки перемішувати всі інгредієнти. Я витримала тільки 3 години, але вам совітую витримувати довше, щоб з'явилося більше соку. А тепер викладаємо наше манго у стерилізовані баночки. Разом із гарбузом можна викладати і апельсин та лимон. А якщо хочете, щоб був сам гарбуз, ну то лимончик і апельсин не пропадуть. Вони стануть вам смачною добавкою до чайку. Гарбуз поки що я виклала у 4,5-літрові баночки. Далі буде ще одна порція. Беремо каструльку із широким дном, застилаємо рушничком і виставляємо баночки. Води в каструлю наливаємо по плечики банок. Зверху баночки прикриваємо легенько кришками. Стерилізуємо банки з моменту закипання води 30 хвилин. Час вийшов, наше манго готове. Закриваємо кришками, перевертаємо вверх дном і вкриваємо ковдрою. І залишаємо до повного вихолення. Гарбуз зі смаком манго можна і не стерилізувати, а проварити на вогні хвилин 20. У маринаді. Але бувають випадки, що шматочки розпадаються, і тому мені більше до вподоби стерилізувати у баночках. Друзі, гарбуз за цим рецептом виходить ніжний, ароматний і соковитий. Його можна додавати у десерти, торти, навіть запікати з ним м'ясо. А краще за все їсти прямо ложкою з банки, особливо коли поганий настрій. Друзі, я сподіваюся, що ви обов'язково приготуєте такий гарбуз. До того ж, він містить у 5 разів більше каротину, ніж морква. І допомагає прискорювати процес засвоєння їжі і нормалізує метаболізм. Якщо це відео і рецепт вам до вподоби, не забувайте поставити лайк, підписатись на мій канал «Улюблені домашні страви», якщо ви цього ще не зробили. Бажаю смачних і вдалих звершень на вашій кухні і до скорих відеозустрічей. Всім смачного!